Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся Живе Телебачення це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі Добра розмова, її веде Галина Бабій, ми знову сьогодні шукаємо зцілення ран війни. Це зцілення у молитвах, це зцілення у наших діях, це зцілення у нашій щоденній праці. Де кожен знайде джерело цього зцілення, там і може черпати. Але важливо, щоб ці джерела зцілення були. І як на мене, то такими джерелами є священники, які щоденно моляться, які щоденно підтримують українців, парафіян і не парафіян, всіх тих, хто хоче великої мети, великої української перемоги. Наш гість сьогодні отець Йосиф Щур, і гумен монастиря Василія Великого, отців Василіан у місті Києві. Слава Ісусу Христова! Слава навіки Богу Святому! Рада, що ви сьогодні з нами. Ваш досвід важливий для тих, хто. Щоденно дивиться на Харків, щоденно дивиться на Харків'ян, на тих людей, які страждають від постійних обстрілів, які страждають від нестачі, можливо, електроенергії, тепла, всього того, що є наслідком жахливої російської агресії. Харків страждає найбільше, бо він зовсім неподалік від Росії, і на нього Росія своє несете око давно, як то кажуть, націлила. Але Харків тримається. Я би хотіла, щоб ви сьогодні нам розповіли про Харків, про харківські церкви, українські, греко-католицькі, про вірян Української греко-католицької церкви на Харківщині, і про те, де люди беруть оце джерело стійкості і е, як сілюють свої рани, а вони безумовно є після того всього, що ми чуємо. Адже от зовсім нещодавно, буквально, Салтівка знову зазнала великого обстрілу керованими авіаційними бомбами. Вони вцілили в будинок житловий, загинули люди. Ми знаємо, що перед тим росіяни зазіхнули на святе, на історичні пам'ятки, архітектурні пам'ятки і один з під'їздів Держпрому, який є одним із символів таких візитних карток Харкова, також був уражений. Зрештою, ми знаємо, що діти харківські вчаться в підземелях, підземні школи побудовані. І це якийсь, знаєте, сюр нашого часу, щось таке інфернальне, вивернути назовні, яке би не мало бути. В 21 столітті, але здається, я говорю забагато. Отже, як ви зреагували на перші вибухи, які пролунали на Харківщині? Адже Харківщина, вочевидь, зазнала вторгнення найпершої? Дякую вам за запрошення і дякую усім глядачам живого телебачення. Завдяки власне живому телебаченню, слово Боже. І правда про слово Боже вона долинає до всього світу. Це надзвичайно є важливо. Що стосується вашого запитання про перший мій досвід війни, повномасштабної. це повномасштабної війни. Це було це ніколи взагалі-то неможливо забути. Я пригадую цю ніч. Це було з 23 на 24 лютого. Я якраз в той момент був. Подорожі з Харкова до Львова потяг прибув о 5:15 ранку до Львова. Якраз тоді їхав на похорон батька мого дуже доброго друга. І ми приїхали зранку і так і зранку довідалися на вокзалі про те, що Росія повномасштабно вторглася на територію нашої держави. Я не повірив це, але вже на вокзалі був неспокій. І люди. Всім виходили, всім телефонували, ті, що їхали власне, потягом за Харкова, як ви, що ви. І повідомлення було таке, що всюди падають ракети, все горить, і не тільки Харків, але вже і Київ, і е, на Заході були також ракетні удари. І пізніше, як я вже їхав на похорон, то я бачив, як у е, Франківську е, палав великий вогонь, була уражена аеродром. І інші такі дуже важливі стратегічні об'єкти в Франківську. І для мене це було перше несподівано, як і для кожної людини. Одразу я зателефонував до монастиря, до нашого діякона, до отця, який там залишився, і кажу: прокидайтеся, тому що почалася війна. Отець діякон, перше, що зробив, пам'ятаю, поїхав швидко на заправку, заправив наше авто. Щоб бути на поготові виїхати або отримати певні розпорядження нашого вже про той гуманату, угу. вони також прокинулися з тою такою звісткою, ніхто не був готовий, і в нас не було інструкції, як діяти в таких ситуаціях і ціло, день... ніхто не сподівався, що таке може статися так. у 21 першому столітті, коли такі міцні міжнародні інституції здавалося б, які мають сприяти миру у світі. Так, це був просто це був просто жах. Такий болючий жах, страх. І цілий день, 24-те, я був на похороні. І ввечері з друзями, до яких я їхав на похорон, повернувся того самого дня до Харкова, до монастиря. Ми при, прибули 24-го пізно, вже ввечері. і знаєте, що я зустрічав. По-перше, в'їзд до Харкова був повністю розбитий, тому що російські війська і танки вторглися в самий головний в'їзд, то ми об'їжджали якимось полями. Це був страх. Що ми там з колесом мали проблеми вночі, коли не знаєш, що діється. Ми десь біля першої ночі вже 25-го, приїхали до Харкова. Mm -hmm. Я відразу повернувся, тому що там спільнота, там монастир великий, там ну, отці, які мене чекали. І далі ми мали таке зібрання, і ми вже почули про той Гумена, Він, звісно, сказав про те, що наше життя є важливішим. Ми відбудуємо все, зробимо все. Це таке тимчасове, але ваше життя, життя монок, якщо це можливо, зберегти, то треба терміново це зберегти. Але. Він дав нам на наш розсуд. І ми, коли мали зібрання, пам'ятаю, як сьогодні пили на нашій кухні каву зранку і бачили, як люди виїжджають, бачили цей страх, ми вирішили залишитися в монастирі. Щоб це не було. А танки практично були російські на, на цій головній вулиці, бо ми так без боку по угу. Котилівка за Харковом. І ми залишились перші дні. Це було просто дуже тяжко, тому що всі наші друзі, всі знайомі, вся парафія виїхала. Ми залишилися самі з нашими двома собаками, і далі було, було введено обмеження щодо електроенергії. Не можна було вмикати світло ні в церкві, ніде. Тобто, від відразу комендантські години ввели, Ми мали майже цілий день. У перші, перші дні, тому що насичено так все розвивалося швидко. Але ми тоді почали дуже багато молитися. Ми відкрили храм для всіх, і ми очікували будь-кого і будь-якої розв'язки подій. І що дуже цікаво було, що перший тиждень ми просто самі були от троє нас, в монастирі. І також як я сказав наші собаки. А вже другий тиждень то ми бачили вже деяких людей, які почали до нас заходити. І це зазвичай ті, які десь переселилися з Харкова до покотилівки, очікували в друзів в Покотилівці. Просто люди, які навіть не віруючі, які там відвідували храми Московського патріархату. Це є домінуюча, скажімо так, церква в Харкові, і по сьогодні вона їм на найбільше має храмів. Але думаю, що вже вплив є найменший. Uh -huh, uh -huh. Я це вірю, я це так бачу по певних таких ознаках. І ця така молитва, дружність, відкритість. Ми сталися одним для всіх в Покотилівці, і люди приходили. Ми молилися під, під час і повітряних тривог, і ракетних обстрілів. Над монастирем літали дрони ворожі. Завжди було тяжко. Ті перші тижні місяці, перший, другий місяць ми практично не спали. Я не пам'ятаю, я як я спав, коли я спав, тому що я завжди боявся щось впаде на церкву, тому що. Всюди щось літає, лі, лі, збивають о, о, обломки від ракет, від дронів десь падають. І це було дійсно дуже прикро і дуже тяжко, але молитва молитва до матері Божої, бо у монастир є покрови її. У нас на подвір'ї є фігура така покрови Пресвятої Богородиці. Знаєте, якось її обличчя мені запам'яталося по сьогодні я завжди говорив вірним, які до нас приходили, просто людям кажу, старайтеся бути біля неї поруч якомога ближче. І ви врятуєте і себе, і цей монастир, і ваших рідних, про яких переживаєте. І знаєте, це тримало настільки, що ем, в якийсь спосіб нам всім здавалося, що не існує війни навколо нашого монастиря. Це таке враження такої тиші. Любові, безпеки, не був би матір Божа огорнула нас. Отже, ви мимоволі вже описали нам оце джерело зцілення ран. Ви відкрили храм для всіх Так. і дали е, оцей інструмент зцілення. Ви сказали моліться. Так. Я думаю, що це було можливо мимоволі, як е, щоденна складова вашої місії, вашого служіння. Але дехто з людей вперше е, це джерело зцілення для себе відкрив. Тому ви вже зробили те, що мали зробити як душпастер. І це дуже важлива річ, яка озвучена в нашій програмі. Можливо, ще хтось не усвідомлює, наскільки це важливо, але от отець сказав: ми молилися біля е, фігури, фігури Богородиці. Богородиці, і ви запам'ятали її обличчя. Тобто шукайте оцих от джерел сілення, де б ви не були? А молитва завжди є провідником до цих джерел. і Отець щойно про це розповів. Це дуже мені здається важливо. Дякую. Отже, чи допомагала вам місцева влада? Я знаю, що мер Харкова Терехов. Завжди є з людьми. Принаймні, так це видається, коли ми бачимо, як він приходить на місця, де стаються щоденні трагедії, як він спілкується з людьми, як він зацікавлений в тому, аби відбувалося якесь культурне життя, економіка не зупинялася. Чи є діалог влади з церквою у Харкові на Харківщині? Як ви відчуваєте? Я настільки дуже багато знаю особисто мерів в Україні. Але недавно познайомився тільки з мером Івано-Франківська. Здався мені надзвичайно такою духовною, глибокою людиною. Але хочу сказати окремо про пана мера Терехова, пана Ігора. Це унікальне, як на мене, особистість. Він відрізняється від всіх, кого я знаю не тільки. Щодо мерів, але щодо також якихось політичних діячів чи депутатів, це така людина, яка переживає Харків біль Харкова через своє власне серце. Я Його знаю приватно. Він відвідував наш монастир в Покотилівці навіть. Так, ну і він... не є вірним українсько греко-католиком. Не є вірним, але він, він молився біля матері Божої, про яку я вже згадував. Він молився в храмі. Він також просив наш, нас, нас, монахів, молитися за Харків. І для мене було дуже промовисто його візит до нас і його підтримка нас, навіть чисто така дружня. Але те, що він робить для Харкова, те, що він переживає, те, що він не залишив місто, яке постійно е, є в обстрілах. Uh -huh. А коли є велике місто, коли такий мегаполіс, мільйонник має е, такі проблеми, ш, ча, ще й час війна, це не є легко бути мером і постійно контролювати життєдіяльність діяльність міста. Для, для мене він є такою ну не, не простою, непересічною людиною. Це для мене є велетень духа. І завжди його така підтримка вона була від самого початку. Тобто, ми бачили, як діє Харків, і від того, як діє Харків, діяли всі райони. І дуже гарна є сп... Співпраця не тільки з, з місцевою владою, як наслідком такої співпраці, зараз нам є виділена земля в центрі mm -hmm. міста під будівництво монастиря і храму. Надіюся, що Господь допоможе. І війна завершиться, і наш чин розпочне там будівництво. Це дуже гарне місто, місце. Так. І воно таке сонячне, і завдяки власне пану меру, друзям нашим, нашого монастиря, які до до цього приклалися дуже сильно, бо є такі люди. Які багато зробили, знаєте, так, про яких, може, ніхто ніколи і не згадає, але вони є ключовими, такими, які заговорили про і про церкву, як таку в місті Харкові. Це чудо для мене, бо такого не було. Я угу. там 15 років працював і завжди, завжди було тяжко. І співпраця є надзвичайно велика і на місцевому рівні, і на таких локальних рівнях. І ми, ми багато відчули допомоги в перших місяцях, тому що і тим, які, які збиралися навколо нашого монастиря, привозили гуманітарку, це навіть хліб, це молоко, це крупи були, це воду нам довозили, бо не було світла, ми не мали води. І люди черпали. І ми знали, що це і мер, і місцева влада, місцеве самоврядування. Дуже сильно брала активно в цьому участь. Вони дуже позитивне враження від цього. Воно не то, що є якесь таке переказане, але це мій особистий досвід спілкування. Власне мені здається, що ще одна важлива річ, от зараз прозвучала у нашій програмі: коли все місто, і влада, і люди, і отці є єдиним, тоді місто стоїть, яке б воно не було загрожене з боку агресора, яким би воно не було. Постійно обстріляним, яким би воно не було тривожним від того, що діється, від того, що триває війна. І мені би хотілося, щоб у таких прикладів співпраці, яка б свідчила про те, що ми брати і сестри, а не просто влада і народ, щоб їх було набагато більше. Отже, владика Василь Тучапець. Залишається в Харкові впродовж цієї війни. Так. І я знаю, що він приймав візит блаженнішого Святослава. Блаженніший Святослав відвідував Харків у ті часи, коли от дуже треба було його присутність в Харкові. Наскільки це для харків'ян було важливим сигналом і також як джерело зцілення, що от глава церкви Української греко-католицької приїжджає у місто, яке найбільше обстрілюється. Саме візити блаженнішого Святослава, які були за час війни, вони були надзвичайно важливі. знаєте, я навіть можу так сказати мій особистий досвід і моє особисте спостереження, що ці візити були необхідні як повітря. Можливо, блаженший відвідує багато міст, багато країн. Завжди є певна якась ціль і якась важливість, але я не бачив настільки важливості візиту блаженнішого, як до Харкова, важливим. Він, коли приїжджає, він об'єднує навколо себе першу церкву. Він є джерелом такої справжньої глибокої радості і підтримки для священників екзархату Харківського. Так, так. Це для нас завжди є важлива подія. Це також перед владою. Знаю, що пан Терехов він завжди дуже добре відгукується і завжди очікує блаженшого у Харкові. І всі такі візити блаженшого до Харківського екзархату. Це завжди зустріч з місцевою владою, зустріч з військовими, зустріч із зболеним народом, який страждає. Блаженший відкритий, він такий, Добре має серце і добрий батько наш усіх. І він тим серцем об'єднує практично кожну людину, відкритий є для будь-якого спілкування. І це така риса людяності нашого Блаженнішого вона надзвичайно потрібна є саме в Харкові. Бо там людяність робить великі дива. І саме для мене особисто початок. Будь-якого добра це є людяність. І там і починається святість з людяності. Так. І такі візити, вони є завжди потрібні. Блаженший завжди приїжджав, вбирав у себе цей біль і старався про це говорити Богові, про те, як є тяжко в Харкові. І я бачив усмішки, я бачив на його візитах і сльози радості, і бачив, як він обнімав. Як батько своїх дітей, які там свідчать про Христа і є вірними церкві. А свідчити там про Христа, це не просто говорити, це завжди треба мати вчинки. Вчинки людяні переконливі, і саме церква наша така зараз є в Харкові. Скільки, як на ваш погляд, залишається вірян у Харкові і на Харківщині, ну там, де ви можете осягнути і оцінити, за ці три роки. Такої агресії доволі відкритої, як ви вважаєте, української греко-католицької церкви? Знаєте, я не можу зараз навести вам офіційну статистику, тому що наші храми зараз стали змішаними, тобто наші храми є відкритими для. Всіх, як я вже про це згадував вище, але вони також є е, наповнені не до кінця свідомими греко-католиками, угу. це і різні люди. Це навіть я знаю є і протестанти, які приходять, моляться. Е, тепер е, це така наша діяльність харитативна. Тобто, ми допомагаємо, навіть роздаючи гуманітарну допомогу, патріарший Собор дуже багато в цьому допомагав, і збірки туди передавалися для того, щоб можна було забезпечити елементарні потреби людини. Також така патріарша ініціатива, як мудра справа. Так. Також різні організації, як і в Україні, так і світу, по сьогодні звозять гуманітарку до собору Миколая в Харкові. І там, знаєте, такий створився такий цілий центр гуманітарної допомоги, де люди можуть отримати зараз найнеобхідніше. Але є дуже важливо все ж таки не забувати про хліб небесний, яким є сам Христос, і говорити про Христа як того, який зараз є в особливий спосіб з нами, бо він розуміє біль. Він розуміє біль, такого болю, як він зазнав, ніхто більше не зазнає. І наш біль, будь-який наш біль, він є великий, який би він не був, навіть ми порізали палець, тече кров, і це для нас біль надзвичайний. І саме владика Василій став таким каталізатором. Уже на місцевому рівні цієї болі, він е, в такій своїй простоті, яка надзвичайно була тоді потрібна. Він почав е, ділитися тим, що було. Угу. І все це збирати, знаєте, в такий великий кошик і це помножувати, немовить тій притчі. Так. І по сьогодні е, ну, немає такої церкви, такої організації в Харкові, яка б надавала. В таку всебічну і потрібну допомогу простим людям, не тільки вірним греко-католикам. Храми є переповнені зараз. Можемо говорити як і в Покотилівці, так і в, в Харкові, в харківських наших храмах, але багато і виїхало. Тобто, я би так сказав, що можливо більша частина виїхала за кордон це молоді родини з маленькими дітками. А якась така е, частина людей, які не мають куди виїхати, які зали, залишені є самотніми, вони пішли власне до храмів, які mm -hmm. були відкриті в такий чисто добрий людський спосіб, де Христос вийшов, мов без ікони до них і став на сходах їх, їх зустрів. зустрів. Отче, ви зараз є ігуменом монастиря Василія Великого Ці Василіан у Києві. Так. Це ваше нове місце служіння. Так. На ваш погляд, який досвід оці Василяни у Покотилівці отримали в час цієї страшної війни, і що дає їм силу там залишатися? От ви ж там з ними були 15 років. Так. На кого ви їх залишили? Зараз є настоятелем мотець Давид, Козин, молодий дуже священник, йому так, 30 років. Хоча я, коли я став настоятелем, це був такий, напевно, експеримент у цих селян, мені було 29. Але оцю вже є більше. І знаєте, коли йшла мова про те, хто має замінити мене там, в Покотилівці, то з тих всіх запропонованих, яких про гумен і його радники пропонували, я завжди чомусь говорив про отця Давида. Чому? По-перше, він був зі мною від початку війни. Він перший, який казав: Ні, я не поїду. І він той, який був дуже задіяний в працю допомоги людям в Покотилівці разом з молодіжною організацією, спільнотою вірні віри, вірі, яка є в Покотилівці. Ми приймали гуманітарні там машини, допомоги і просто роздавали вірним. Я бачу, як він це робить. Як він йде до бідних, до вдів, вишукує тих, які хворі разом з молоддю. І там десь ну, війна ж відбувається. А він собі просто живе і робить свою роботу. І для мене це було промовисто. я говорив про цю гумно, кажу, що кандидат кандидата не існує. Ви можете будь-кого призначити, це ваше право, але я побачив в ньому мужність, змішаний з страхом, з невпевненістю. Але розумієте, це є цей досвід, який народжує сильних людей. Я дуже вірю в цього отця, на теперішнього настоятеля, і завжди йому про це говорю: що ти маєш, якщо ти є, то значить Бог для тебе має дуже великий план. І він зараз є. Там є зараз отець ще діякон Франциски, отець Даниїл Сікора, якого перевели з Івано-Франківського монастиря. І зараз монастир далі функціонує, двері відкриті, літургії служаться. І нещодавно, це було 6 жовтня, монастир відсвяткував своє 30-ліття від заснування. Тож було багато священників, було з чотири єпископи. І монастир монастир такий є плацдармом для такої. Праці з усіма конфесіями, тому що Владика Митрофан також був цей керуючий православною церквою України угу. на цій території. Також були ну, римокатолики, це наші часті гості. Владика Павло і владика Ігорі Січенко. Ну і владика Василій так. дуже багато було. Я так був, такий був щасливий, тому що це місце об'єднало і владу, і, скажімо так, всі обла області. І військовослужбовців, бо, знаєте, можливо, що згадаю про те, що перший місяць, другий місяць в нас багато приїжджали військовослужбовців, і в такий час, щоб ніхто не бачив. І ми разом і молилися, і пили чай, і ми їм оділяли сповідь, це те причастя. Ми говорили, що віра в Христа допоможе їм і вижити, і перемогти. І знаєте, я, от тепер уже коли вже стільки часу пройшло. Десь хтось мені напише, знайде мене у Фейсбуці і пише, отче, оті слова ви мені говорили. Я забув вже про це. І знаєте, в мене в серце переповнюється такою, такою любов'ю, такою тишою, вдячністю. Що саме, знаєте, нам інколи здається, що нам треба щось велике робити. Нам просто любити треба і бути собою, і говорити про Христа, який був серед простого населення серед болю людського. І все, більше нічого не потрібно робити. Я хотіла вам поставити це запитання на завершення, а ви, зрештою, самі підвели цей підсумок, такий зробили. Віра в Христа і любов найбільше джерело зцілення в час війни. А мені здається, що не тільки в час війни, але завжди було цим джерелом зцілення. І, зрештою, ви озвучили, що вам дає сили не падати духом. Як священник ви не маєте цього права взагалі, а бо маєте вселяти віру в інших. Два, дві хвилини ще буквально на те, які завдання ви перед собою ставите як ігумен монастиря Василіан у Києві. Насамперед, продовжити те, що мої попередники тут розпочали. Василянська місія це є проповідування Слова Боже. Ми такий месійно контемплятивний чин. Ми вдало поєднуємо молитву і працю з людьми. І де би ми не пішли, ми стараємося перше бути. Так як і Василій Великий, наш засновник, у своїх правилах написав, що мої монастирі мають бути там, де є люди, угу. де є потреба слова Божого. І для мене є важливо, щоб мій досвід як особи, як монаха, досвід мого минулого, саме звідти, щоб він допоміг мені тут, вже в столиці України, говорити про Христа, який власне є дорогою. До вирішення всіх проблем. А говорити потрібно про терпіння. Я завжди про це говорю: що е, наше наша терпіння і терпеливість в терпіннях це є швидкі е, такі кроки до Царства Божого, до серця Спасителя. Саме любов, вона ховається за терпінням. Немає любові без терпіння. Терпіння її кристалізує. І тому і любов, вона недоступна багатьом людям через те, що перед терпінням люди від неї відмовляються. А сам скарб захований завжди далі. Ну, це би не була тоді любов. І тому для мене важливо є говорити про любов. Для мене важливо говорити є про терпіння, тому що всі ми терпимо, і вихід, де є вихід. Я би хотів дуже, щоб мене зрозуміли. і я бачу, що. Вже за тих вже сьомий місяць, як я тут і гуманом, я бачу, що спочатку це було так тяжко, а тепер це є зовсім по-іншому. Я бачу ту тишу, я бачу це відкрите серце для людей. І завдання є проповідувати про Христа, тому що Він є єдиною нашою надією, Він є єдиним джерелом зцілення ран не тільки війни, а таких особистих. Конфліктів, бо ми всі є на полі бою, так. ми всі щоденно зранюємося, ми всі щоденно розбиваємо своє чи інше серце, ми часто шукаємо любов там, де вона, в принципі, не існує, а Христос мав би це все полагодити. І там є в ньому всі відповіді, всі секрети. Хотів би я, щоб це мене почули, якось мене зрозуміли. Кажу відразу, що це не буде легко, з любов'ю не є легко. Але це є сенс і подих нашого життя. Бо Бог і любов. Дякую вам, отче. Дуже дякую про зцілення ран війни, про молитву, про любов. Ми говорили з отцем Йосифом Щуром, і монастиря Василія Великого, отців Василіан у Києві. Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій. Дякую. Дякую ще раз усім.